Завдяки діям міліції Харківської області під час проведення урочистостей на день проведення 9 травня не допущено ніяких правопорушень в місті Харкові та Харківській області. Відпрацьовуючи оперативну інформацію працівниками одного з райвідділів, працівниками управління карного розшуку, затримано 5 осіб, які в подальшому виявились громадянами Російської Федерації, які перебувають на території міста Харкова. Усі вони являються жителями Кавказького регіону віком від 25 до 34 років. Один з них знаходиться в розшуку за Російською Федерацією за статтею 208 «Організація незаконних озброєних формувань». Затримані чоловіки пересікли кордон напередодні 8 травня цього року та в співбесіді з працівниками міліції не змогли пояснити свого перебування і мети знаходження в місті Харкові. Наразі затримані перевіряються на причетність до скоєння злочинів на території Харківської області та України. Как пересекали границу? Поездом, самолетом? Самолет. А с какой страны? С Турции. С Турции, да? Да. А когда? Позавчера так. Угу. Приехали вы сюда, чем вы здесь занимались? Ничем, я думал, один день и два дня вот так и обратно поехал. Угу. В Турцию, да? Сам ты откуда? Я с Дагестана. Ага. И, то есть ты сам из Дагестана, а приехал в Турцию, да, жить? В Турцию и обратно потом. Так, год был, а потом обратно. Дагестан. Из какого ты города? Азербайджана. Ага. А именно там, где живешь, как называется? Сумгаит. Угу. Скажи, пожалуйста, с какой целью посетил город Харьков? Друга навещать. Угу. Как часто ты навещаешь друга? Впервые. Скажи, пожалуйста, каким образом там проезжали границу, там на самолете, поезд? На самолет. А где сел на самолет? Тут, в этом городе. Нет, нет, там откуда ты, с Азербайджана ты, в Азербайджане сел на самолет и прилетел в город Харьков? Нет, с Турции. То есть ты... Стамбул. Угу. А ты сам летел или с другом? Сам летел. А скажи, когда вылетел? 27-й, по-моему, если не ошибаюсь. Там на паспорте есть. Угу. И как долго ты планировал пребывать здесь? Не так долго. Ну, а какие-то конкретные? Потолок месяц. Представься, пожалуйста. Руслан. Руслан, скажи, пожалуйста, с какой ты целью в Харькове? К другу в гости приехал. Когда? 3 числа. Каким образом ты приехал? На поезде, на самолете? В самолете. Откуда ты вылетел? Стамбул, Харьков. Угу. Скажи, пожалуйста, проживаешь ты где? Проживаю я в России. До одного з центральних відділів міста Харкова були доставлені, затримані молоді особи, які знаходились на території Меморіалу Слави міста Харкові в екіпіровці, це в бронежилетах та з дубинками. В ході опитування
молоді особи були встановлені. Вони є мешканцями Полтавської, Донецької та Черкаської області. При співбесіді з працівниками міліції вони не змогли чітко відповісти на запитання, з якою метою і чого вони знаходились в момент і епіцентрі масових заходів на території Харківської області. Наразі міліціонери встановлюють організатора цієї провокації та реальні наміри її учасників. Один город Харьков. Харьковская государственная академия. Алло. Ты 16 лет ездишь. Потом 84. Тебе по каждому говорить?